Далі переходимо до наступної теми. «Укрзалізниця» у 2022 році передасть в управління Deutsche Bahn пасажирські перевезення. Про це під час виступу на форумі «Велике будівництво. Нова залізниця» заявив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Крім того, напередодні президент Володимир Зеленський анонсував старт нового проєкту «Великого будівництва. Нова українська залізниця». За його словами, роками залізницю руйнувала корозія, поганий менеджмент і корупція. Також він розповів про проєкт «Сіті Експрес». За його словами, зараз іде закупівля сучасних електропоїздів. Перші потяги мають вийти на маршрути у Києві, Харкові, Дніпрі. У наступному році анонсував президент. Крім цього, у планах програма з оновлення вантажних вагонів до 2028 року. Про всі ці амбітні плани будемо говорити з фінансово-економічним аналітиком. До нашого ефіру долучається Богдан Слуцький. Пане Богдане, я вас вітаю. Добрий день. Ми з вами вчора вже трохи про це говорили. Так, вчора ми так торкнулися. Так, давайте продовжимо, або нагадаємо нашим глядачам ті аспекти, на яких з вами зупинялося вчора. Щодо ось німецької компанії. Я так розумію, вона займатиметься лише консультаціями, так, пане Богдане? Дивіться, ця вся історія вже триває декілька років про те, що Україна хоче залучити німецьку сторону Deutsche Bahn для того, щоб вони допомагали реформувати саме пасажирські перевезення, оскільки ми знаємо з вами, що вони збиткові, вони там досягають 10-12 мільярдів гривень на рік. І вони компенсуються субсидіарним способом за рахунок перевезень транспортних, ну, мається на увазі товарних перевезень. Для того, аби прибрати оцей незрозумілий підхід, для того, аби допомогти пасажирським перевезенням або вийти на самоокупність, і або в тому числі, аби вони компенсувалися з бюджету, залучається німецька сторона. Я так розумію, що вони вже переходять на наступний етап, тому що це вже починається друга фаза. Консультації почалися з вересня цього року і будуть тривати до кінця грудня. Зараз відбувається консультація, навіть є відкрита інформація, що приблизно витратили на це вже 1 мільйон євро, залатили приблизно, це відкрита інформація, я з відкритих джерел отримав цю інформацію, за ці консультативні послуги. А якщо по вчорашньому форуму, то було заявлено, що вже вони зайдуть приблизно там скільки 10 людей, умовно кажучи, приїдуть прямо в Україну, так, представники, і будуть реформувати, допомагати реформувати галузі вже на конкретні посади, я так розумію. Вже не просто консультації, а вже будуть допомагати ухвалювати конкретні рішення для того, аби розділити пасажирські перевезення, вантажні перевезення, аби підвищити конкурентоздатність української залізниці, будуть допомагати з закупівлями, аби вони відбувалися прозоро, закуповувалися потяги комфортабельні і відбувалося в цьому процесі вихід «Укрзалізниці» зі збитковості, так, а саме розділення, як я сказав, цих вантажних і пасажирських перевезень, бо зараз, як я вже про це сказав тільки що, вони компенсуються субсидіарним способом за рахунок вантажних перевезень. Так, а на скільки років у нас розрахована співпраця з німецькою компанією Deutsche Bahn? Ну, я так розумію, це має бути вказано, коли буде підписаний відповідний документ. Я його не бачу, ми тільки почули заяву пана міністра інфраструктури про те, що він сказав, що от вони заходять. Я так розумію, ну це явно, ну, мабуть, не на один рік, мабуть, як мінімум хоча б на пару років, тому що за пару місяців, якщо відбувалися тільки консультації півроку, ще вони там майже два роки говорили про те, аби розпочались консультації, тобто перед консультаційний був період, зараз у нас період консультації, з вересня почався, по грудень буде. А з січня, так розумію, почнеться вже процес конкретних дій. І скільки він буде тривати, я так думаю, що це точно йдеться про пару років, бо ну, за пару місяців явно не вирішиться. Це питання, яке не вирішувалося вже багато років. Так, головне, аби ось ці гроші, які витрачаються на залучення представників німецької компанії, дійсно дали результати, то я так розумію, що німці можуть зіштовхнутися з українськими реаліями. Тут я передусім маю тотальну корупцію в «Укрзалізниці» і можуть просто, не знаю, сказати, вибачте, ми тут безсилі.
Ну, тут да, є велике питання в тому, аби дійсно їхні поради попали в ґрунт, який буде сприяти проростанню «Укрзалізниці» і розвитку. Але для цього треба вийти, як мінімум, зі збитковості, і аби транспортні перевезення і вантажні перевезення окремо відбувався їхній баланс, та, їхній розрахунок, і аби не було цих якихось оцих субсидіарних, як відбувалося. Вони, до речі, от якщо ми кажемо про Deutsche Bahn, вони вже, про це вчора і міністр казав, у них є вже позитивний досвід роботи з Казахстаном. У нас приблизно, ну, якщо умовно так сказати, однакова ширина колії з Казахстаном, і в Казахстан Deutsche Bahn допоміг вирішити це питання. Вони зараз вже співпрацюють і вони виходять потроху на новий рівень обслуговування, виходять із збитковостей, але тут треба ще казати, тут дійсно, як ви правильно сказали, треба політична воля, аби, бо в нас трохи відрізняється з Казахстаном, там більш такий режим жорсткий трохи, ну, тобто є сильна вольова рука, а у нас демократичні процеси, у нас тут, як то кажуть, колективна відповідальність за всі рішення, і тому я тут треба дійсно політична воля, аби вирішити це питання. Тому що хто ще за це буде платити? Тобто, якщо ми кажемо про те, що будуть відбуватися пасажирські перевезення, буде реформування разом з Deutsche Bahn, хто буде за це платити? Ми з вами вже на початку про це казали. Хто це? А це або має бути підвищення вартості перевезень, що не хотілося, правильно, щоб ми не платили в рази більше, або це має компенсуватися з державних або місцевих бюджетів, і тут вже потрібна дискусія всіх, всієї влади, і місцевої, і центральної, і Укрзалізниці, аби разом з Deutsche Bahn вирішити це питання і вийти на новий рівень як обслуговування, але при цьому, аби не було значного підвищення цін. Або це хоча б, щоб було поступово, а не, знаєте, в рази, там, що ми там подивимося на ціни, скажемо, да, обслуговування гарне, але ж ціна. Будемо сподіватися, що цього не буде. Будемо за цим слідкувати і будемо робити все, щоб цього не допустити. Ну так, у нас вже були такий досвід був, коли іноземці впроваджували реформи в Україні, але ці реформи, які в своїх країнах вони робили, так можна вважати успішними. Все ж таки доводиться стикатися з українськими реаліями, на жаль, і потім або кидають справу на півдороги, або намагаються закінчити, аби як, аби просто відзвітувати. Ну, власне, ми побачимо, як тут буде німецька компанія Deutsche Bahn справлятися зі своїми покладеними на них обов'язками. Щодо ось підвищення цін на проїзд в Укрзалізниці, ви кажете, що не треба допускати зростання цін. З іншого боку, ну, якщо дійсно буде хороший сервіс, то я думаю, що українці готові платити на 200, на 300, можливо, навіть на 400 гривень більше за квиток, аніж зараз. Так. Так, але все ж таки треба рухатися за тим. Я працюю в Європі. В європейських країнах там субсидіюються пасажирські перевезення за рахунок державних і місцевих бюджетів. Там окремо строка є, да, де виділяються кошти. Ми на даному етапі теж маємо до цього прагнути, аби не допустити великих кардинальних суттєвих підвищень за короткий час. Тому що це буде все одно мати певні негативні наслідки. Ми ж не хочемо, аби в нас їхали комфортабельні вагони, але вони були порожні. І люди вибирали інші види транспорту. Треба все одно робити все це продумано, рухатися за тими вже напрямками, яким рухає європейські країни, бо все це вони вже робили, та 10-20 років тому. Нам треба тільки цей досвід переймати, але ви правильно сказали, що у нас трохи інший, трошки інша законодавча база. Тому дійсно Deutsche Bahn буде важкувати в тому плані, що у них трошки інші стандарти, і вони звикли по-іншому працювати. А у нас тут трошки своє бачення, своє законодавство, яке на даний момент в певних галузях, мається на увазі, в тому числі і в транспортній галузі, відрізняється на даний час від європейського. І тут треба рухатися не тільки, да, Deutsche Bahn прийде, і треба допомогти в законодавчому плані. Тобто це дуже комплексне питання, яке має вирішуватися не тільки Укрзалізниця, а ще й Верховною Радою, Кабінетом Міністрів, місцевою владою. Це комплексне питання і воно не на один рік. Так, дякую вам, Богдане. Спасибі, що долучилися до ефіру Live Studio Day. На сьомому каналі Богдан Слуцький, фінансовий оглядач, був з нами
відеозв'язком. Я нагадаю, що «Укрзалізниця» у 2022 році передасть в управління Deutsche Bahn пасажирські перевезення. Про це під час виступу на форумі «Велике будівництво. Нова залізниця» заявив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Крім того, напередодні президент Володимир Зеленський анонсував старт нового проєкту «Великого будівництва. Нова українська залізниця». За його словами, роками залізницю руйнувала корозія, маючи на увазі поганий менеджмент і корупцію. Також Зеленський розповів про проєкт «Сіті Експрес». За його словами, зараз іде закупівля сучасних електропоїздів. Перші потяги мають вийти на маршрути у Києві, Харкові, у Дніпрі у наступному році, про це заявив президент. Також у планах програма з оновлення вантажних вагонів до 2028 року. Власне, щойно про ось ці амбітні плани ми спілкувалися з фінансовим аналітиком Богданом Слуцьким.